я вважаю, що те, що в нас ви називаєте реформою, це ніяка не реформа, це експеримент. Вона неефективна, вона нічого гарного нам не несли. Соромно. Експеримент, кажете? До реформи вторинки приєдналися майже 1700 медзакладів, серед яких і приватні. А бізнес навряд чи піде в невигідний експеримент. До того ж, до реформи лікарні отримували гроші за площу і кількість ліжок, які могли бути порожніми роками. Тепер, що більше пацієнтів отримали допомогу, тим більше коштів. Хіба це не ефективність? Соромно. А зараз у нас уже на продаж пішла земля, на продаж пішла стратегічна власність. Соромно. Баронеса брехні Юлія Тимошенко хоча б раз на тиждень, але має налякати українців розпродажем землі та стратегічної власності. Пояснюємо. У продажі землі немає нічого поганого. Це право. І тепер власники зможуть розпоряджатися своїм майном, брати під нього кредити або й далі ним користуватися. А стратегічну власність в Україні не віддають на приватизацію. Дороги, електростанції, аеродроми заборонено продавати. Юлія Володимирівно, придумайте вже щось нове. Ми вас на цій брехні вже десятки разів ловили. Соромно. Ми ж не будемо жити, знаєте, як між бетонними спорудами. Ну такого немає в жодному місті, як я себе поважаю. Тому що це просто треба прийняти рішення. Ми припиняємо корупцію. Крапка. І все. Соромно. Виходить, що у світі дарма витрачають гроші на електронні реєстри, онлайн-дозволи та посилений контроль за забудовою міста. Адже можна просто припинити корупцію. Нагадуємо кандидату у мери Львова. В Україні аферисти будують без дозволів і узаконюють це через суд. Підкуповують чиновників та захоплюють землю. Було б добре, якби це вирішувалося одним бажанням міського голови. Але це не працює. Потрібні комплексні рішення. Ну і щодо просто припинити корупцію. Десь ми вже таке чули, і жодного результату з того поки немає. Соромно. Ми повинні відмовитися виплачувати борги, які ми з вами отримали вслідки мошеннических дій, як прежнього руководства країни, так і цих міжнародних, як ви їх назвали, красиво, партнерів. Соромно. Україна завжди брала кредити у міжнародних партнерів, навіть у часи Януковича, за яким так сумує ОПЗЖ. Та й не повертати борги – так собі ідея. Уявіть, якби ви не повернули кредит банку. Чи змогли б ви ще колись взяти гроші в борг? Навряд чи. І де тоді Україні брати додаткові гроші на покриття дірок у бюджеті, розвиток економіки, бюджетні виплати і впровадження реформ? Чи Кузьміну більше подобається брати гроші в Росії, з якою ми воюємо? Соромно. І дивлячись, з чим ми зараз порівнюємо, і де була висхідна точка, коли вірус прийшов в Україну, і де були ми зі своєю санстанцією, де була пані Супрун зі своєю реформою, і де зараз Степанов, який намагається, бодай би намагається. Соромно. Коли вірус прийшов в Україну, друга ланка ще навіть не почала реформуватися. Зміни для спеціалізованих лікарень стартували лише 1 квітня, вже після початку пандемії. А санепідемслужбу почали розформовувати ще до Супрун з 2014 року. Її повноваження розподілили між МОЗ, Держпраці та Держпродспоживслужбою. Та щось не видно, щоб намагання Степанова уповільнили пандемію. В цьому теж винна Супрун. Соромно.